Вітаю вас, друзі! Також вітаю, на мою думку, найскандальніший із міскантусів, всі міскантус кабарет. Так, саме він, саме його найбільш продають як фейковий там космополітен, просто варігата. От бачите, це оригінальний справжній кабарет з такою гарною варігатністю. Як від кабарет не від кабарет, а від космополітена, наприклад. От я вам розкажу, бачите, зараз ось він в своїй повній силі. В нього яскрава посередині смужечка, може бути там, може бути дві, але в основному це типу його оригінал. Тобто центр має бути ось таким от красивим смугастим. Дійсно, от там на початку росту він десь там смужечка, але вже в зрілому, поділеному. Бачите, я зараз просто розділив на два. Він у мене всього десь, всього нічого зовсім мало. От, але так трапилося, що так пощастило, коротше, знаєш, як в анекдоті. Як ви стали? Ладно, що потім розкажу вам. Або ну, типу, якось розкажу в особистих про як вчителька стала однією людиною. Чи розказати, так? Ну давайте. Будь ласка, не ображайтесь, добре, ніякі вчителі. Запитують у вчительки там Надія Миколаївна, нічого особистого. От як ви, заслужений вчитель, стали от повією? Як таке трапилося? Він каже, ви знаєте, просто пощастило. Отак от, так само з кабаретом. Дійсно, шукав дуже довго і знайшов. Він дуже мені схожий на хлорофітум. Давайте я вам скажу для справедливості заради, я вам зараз покажу космополітен. Так, ну підходимо з вами трошки вже до цього, до кабарета. Через гігантського Ріантуса. Ось, бачите, це кабаретик. Оце моя кість, це моя красота. Бачите, в нього зовсім інакша варіація. Вона в нього скрізь, і з боку, і по центру, де хочеш. В нього такі красиві кучеряві такі суцвіття. Ось, бачите, ось його от оригінальний, бачите, просто зелений. Насправді, теж треба було, якби його якось туди дістати, оцю гілку саме зелену. Мені навіть зелений дуже подобається, він дуже красивий сам по собі. От, але оця варігатність, це, звісно, щось чимось. І коли когось довго, він вже так не перший рік замужем, як кажуть, то йому треба час, і він буде неймовірно красивий, бачите, такий. От, дуже гарний. Я хотів посадити поруч і кабарет, і космополітен, щоб було видно якась, ну, різниця, але не хочу, тому що, ну, блін, тому що там місце гарне, там багато сонечка, а тут місце вже обмаль, зовсім обмаль, і чим далі, тим більше обмаль, коротше кажуть. Тобто, така от історія була, я вам розповів сьогодні трошечки про найбільш скандальний кабарет, який найбільш шукають, тому що його дуже важко знайти. Саме оригінальний, друзі. Це вам було цікаво. Ну, понятно, що було цікаво. Люблю вас. Цьом-цьом, пока-пока. Зараз буду знімати для вас відео про варігатні міс Кантуси. Цьом-цьом.